Доброго ранку, друзі! Ми знову з вами, і це шоу вихідного дня «Вікенд» на 12-му каналі, і я його ведуча Кирічок Ольга. День сьогодні прогнозують ясний, а ми разом зі своєю командою спробуємо зробити його для вас ще більш сонячним. Але перед цим нагадаю, що генеральний спонсор нашої програми – торгово-розважальний центр «Портсіті». «Портсіті» – все для кожного. Друзі, сьогодні буде багато всього цікавого, багато цікавих гостей, і ще говоритимемо дуже багато про спорт. Спочатку із головою Асоціації дворового футболу Волині Миколою Озіком, як розвивається цей спорт на теренах нашої області, вже згодом. А потім прийматимемо у себе в студії боксера Сергія Снитюка. Як він прийшов до успіху і чому вибрав для себе саме такий вид спорту, уже згодом. І так само уже традиційно нашим третім гостем стане політик цього разу, це депутат Луцької міської ради Микола Яручик. З ним поговоримо про особисте, про що саме, дізнайтеся уже згодом. Дочекайтеся. Друзі, у народі 28 липня вважалося серединою літа. Казали, що сьогодні сонце світить найчервоніше. А також нині день хрещення Київської Русі, який на державному рівні почали святкувати у 2008 році. Як всі ми знаємо, таку традицію їх, хрестив великий князь Володимир, тому сьогодні в усіх Володимирів День Ангела. Вітаємо! А також на 28 липня припадає Всесвітній день боротьби з гепатитом. Вперше його відзначили 10 років тому. Це свято приурочене для того, аби привернути увагу громадськості до цього захворювання, а також підтримати тих, хто живе із цим нелегким діагнозом. А також сьогодні професійне свято відзначають усі торговці. Торгівля – одна із найзатребуваніших професій сучасності, тож вітаємо усіх тих, хто обрав для себе таку діяльність. А що віщують зорі усім торговцям і не тільки їм, давайте подивимося у нашій постійній рубриці «Гороскоп». Гороскоп на тиждень. Овен. Здоров'я, краса і внутрішня рівновага стануть основними стимулами ваших дій цього тижня. Приділіть час собі. Телець. Поки вас найбільше цікавитимуть домашні справи, цього тижня ви зможете реалізувати деякі зі своїх дизайнерських ідей. Креативте. Результат буде приголомшливий. Близнюки. Прекрасний час для відпочинку, поїздок, спілкування з людьми, із якими пов'язані ваші інтереси і перспективи. Рухайтеся вперед. Рак. Тиждень мине в турботах та нагальних справах. Ви відчуєте задоволення, займаючись дизайном свого будинку. Більше фантазії. Лев. Період очікування закінчився. Вам потрібно поквапитися із реалізацією своїх планів. Не лише на найближчі дні чи тижні, але й глобальних. Дійте! Діва. Цього тижня ви зможете отримати необхідну фінансову допомогу від ділових партнерів або близьких людей. Терези. Підійдіть прагматичніше до використання свого часу. Не витрачайте його на дрібниці, а займіться справами, які принесуть цілком конкретні результати. Вам легко удається завойовувати довіру у людей і використовувати їх у своїх особистих цілях. Стрілець. Наближаються значні і багатообіцяючі зміни. Якщо у вас є власні плани, то цього тижня активно готуйтеся втілювати їх у життя. Козиріг. Козироги будуть одержимі ідеєю кардинально змінити свою зовнішність. Способів втілення цього бажання багато – від кольорових контактних лінз і перук до хитромудрих татуювань. Водолій.
Перша половина тижня дасть вам можливість реалізувати деякі з практичних ідей в своєму будинку. Друга половина – сприятливіша для зовнішніх контактів, поїздок та листувань. Риби. Є сенс розрахуватися з боргами, внести необхідні платежі, щоб з наступного тижня зайнятися чимось новим. Зробіть щось незвичайне і несподіване для себе. У нас в студії вже є наш перший гість. Це Микола Узюк, голова Асоціації дворового футболу в Волині. Коля, привіт! Доброго ранку, глядачі. Доброго дня, Оля. Давай розпочнемо, напевно, з того, коли взагалі започаткувався цей дворовий футбол і чим він відрізняється, власне, від звичайного? Напевно, дворовий футбол започаткувався вже досить давно, тому що всі ми були дітлахами, виходили десь на вулицю, ставили, як то кажуть, йти школи, два рюкзака і ганяли той м'яч. А сама громадська організація Асоціація дворового футболу була заснована у 2009 році в місті Києві. І так само від Києва пішов цей рух «Дворовий футбол». Основний девіз організації – це футбол, друзі, відпочинок, тобто зібратися з друзями, пограти в футбол, а після футболу вже гарно відпочити. Власне, до Волині від Києва він коли дійшов? На Волині в 2011 році заснувався цей рух. Саме з 1 квітня 2011 року Асоціація дворового футболу в Волині діє до сьогоднішнього дня. Ти коли очолив, власне, цю організацію? 1 квітня, от можна сказати, день сміху. Відразу? Так, 1 квітня. Чому відразу вибрали тебе? Напевно, знаєте, була така любов до футболу в мене і досить спонтанно. Тоді от якраз почались переписки в мережі, от ми зв'язалися з головою київського руху, і в нього взагалі були такі масштабні ідеї, тобто започаткувати його по всій Україні. І, в принципі, це так і рухалось. Але у зв'язку з подіями, які сталися в Україні, трішки от відійшов той дворовий футбол, і зараз діє громадська організація в Києві, на Волині та в Чернігові. Тобто, на жаль, Східна Україна трішки його зараз тримає паузу. Але я сподіваюся, що вскоро ми відродимо цей рух, і, можливо, і мені вдасться його започаткувати по всій Україні. Як зараз ви взагалі розвиваєтесь? І чи з того періоду, коли він тільки розпочав свою діяльність, так, до сьогодні, є якийсь розвиток, є якийсь рух вперед? Ну, напевно, коли це все було започатковано, я навіть і не думав, що будуть якісь певні масштаби, певні турніри. Ну, була така ідея зібратися з друзями, поганяти м'яч. Розпочинали ми шести колективів футбольних. На сьогодні у нас йдуть вже регулярні чемпіонати, починаючи від дітей до дорослих. Таким чином залучаються всі версії населення. Ось, ну, зараз стабільно приймає участь 16-18 команд, які на кожний чемпіонат збираються, і от стараємось рухатись. Проводимо як всеукраїнські турніри, так і турніри, починаючи від районних змагань. Таким чином от воно рухається, є все ж таки етап розвитку. Чи кожного разу більше команд долучається? Ну, там, скажу, по цьому році тенденція все ж таки дитячих команд зростає. Це надзвичайно приємно, тому що діти – це наше сьогодення, і саме з них ми можемо сформувати новий український чемпіонат, великий вже, можна сказати, не тільки з дворового футболу, а прем'єр-ліги України, тому що дійсно багато талановитої молоді зараз є. Розкажи взагалі, от для нас, для телеглядачів, в чому взагалі полягає суть оцих ігор, які команди там можуть брати участь і чи є заборона на якісь? Ну, перш за все, це наше девіз відкриття. Футбол, друзі, відпочинок. На сезон цей ми взяли такий гарний девіз «Fair play, чесна гра», таким чином стараючись уже почати від дворового футболу до професійного, грати чесно, без порушень правил і повага до суперника, це перш за все. Обмеження лише є на професійні гравці. Тобто, якщо ти граєш на турнірах, починаючи з чемпіонату України, то вже, звісно, нам трошки не по шляху разом. Але якщо всі бажаючі, ми долучаємо, якби, від дітей до дорослих. Ну, я, звісно, вікова категорія, діти грають до 16 років, дорослі від 16 і вже старше. Якби в положенні, так як пам'ятаю, в київському чемпіонаті було прописано, доки можеш бігати, так ми це зберігаємо. Ось, тобто є найстарший гравець, якому вже 55, який постійно грає, ну і наймолодший, починаючи, 9 років було, вже грав на турнірах Ліги дворового футболу. Як ти починаєш організовувати? Ти собі захотів так організувати якийсь чемпіонат? З чого ти починаєш? І з чим ти закінчуєш? Я хочу подякувати за певну колективу, який вже сформувався дворової ліги АДФ 5x5, тому що дійсно гарна команда, це запорука успіху. Ось ми йшли до цього вже 8-й рік, і я вдячний всім, хто долучається до проведення змагань. Тому, я тебе переб'ю. Тобто це, власне, твоя команда, яка тобі в цьому допомагає все організовувати? Ну, починаючи від партнерів, закінчуючи самих керівників команд, ну, досить злагоджено і приємно працювати. Перш за все, мені це приємно. От, і до цього я йшов, прагнув, і це зберігається. На початку року ми збираємось, робимо план на рік, вже спільними ідеями ділимось, можливо, в когось будь-які цікавинки, нововведення, і вже так ми стараємось рухатись в тому напрямку.
Тобто ви просто там в мережі десь чи де запрошуєте ці команди, так? Ну, вже я вам скажу так, що вже зібралася тенденція команд, які самі вже тебе стукають, приїжджають, коли. Давай, коли, хоча, знаєте, трішки наснага вже згасає, але ж коли отакі дзвінки тривають і хочуть хлопці, само собою, рухати і запускати його. Чи для того, аби взяти участь в чемпіонаті, потрібні якісь внески? Чи це абсолютно безкоштовно? В нас є благодійні членські внески, дитячі команди грають повністю безкоштовно, а вже дорослі вже виключно на нагороди. Доповнюють. Але ви ж, я вже почула, шукаєте якихось спонсорів так. Для себе. Кого вже маєте в друзях? Так, тільки без реклами. Без реклами взагалі. Знаєте, я вам скажу так, коли це було. Це був 2013 рік, я юнак, 19 років, і до мене телефонує невідомий номер, і я звісно беру слухавку, запропонували зустрітися. Зустрівся я з Дайною Володимиром Юрійовичем, який вже з того часу підтримує нашу лігу. Надзвичайно приємно. Ну, вже без реклами, але компанія Веснет підтримує нас і допомагає. Дуже без реклами. Тобто, ось так. Приємно, що долучається, знаєте, тому що, як то кажуть, футбол і спорт взагалі це досить високооплачувальна, як сказати, така цікавинка і гра, але ж саме з таких невеличких партнерів починається рух, тому що завдяки партнерам можемо зробити якийсь певний бренд і. Тобто є і добрі люди, які готові власні кошти віддати. Так, надзвичайно приємно, що немає, знаєте, якогось там. Питання, що ти організував, можливо, треба щось доповнити чи там віддати. Такого немає ні одного разу, ніякий партнер не сказав, давайте будемо якось. Повторюся, що ми не є політичною організацією, ні під кого ми не робили, і незалежно від там змін в країні ми були, є і будемо не політичною організацією. Про плани, в принципі, на майбутнє. Який чемпіонат має бути найближчим часом? Чи щось організовуєте, десь рухаєтесь? Ну, вже літні чемпіонати ми провели. У нас стартував в кінець червня, середина липня тривав дитячий чемпіонат, де взяли участь 12 колективів. В місті Ківерці він проводився. От, команди дійсно були досить цікаві, хороші. Футбол, я би не сказав, це був дитячий, це було досить динамічно, цікаво. Ну, зі сторони було приємно спостерігати за цими матчами. Ще раз повторюю, що тенденція дітей зростає, то ми плануємо, напевно, в серпні ще один дитячий чемпіонат запустити, такий невеличкий. От, і, звісно, на початок вересня доросла ліга стартує своїми барвами осінніми до великих перемог. Круто. Як думаєш, як багато команд? Ну, я надію, що команди долучаються, тому що ми стараємось досконалюватися, робити все для них, скажімо так, працюючи колективом, командою. Тому залучаю всіх, запрошую. Як взагалі важливо розвивати от саме цей спорт і чим він допомагає? Я думаю, що потрібно розвивати всі види спорту, тому що зараз така тенденція, що досить багато молоді, яка відходить від правильного ритму життя, способу, йдуть по плаву наркотики, алкоголі, тютюн. Треба трішки його змінювати. Треба змінювати, а залучати все ж таки дітей чим побільше, давати насаджувати саме спорту. І тобто, тоді буде успіх, напевно, нашої цілої країни. Я з тобою згідна. Я думаю, що будемо вже прощатися. Дякую тобі за конструктивну розмову. А наразі у нас рубрика «Кіно 12-Де», тож давайте подивимося, які кіноновинки можна буде подивитися у кінотеатрі наступного тижня. Дивимось. Французька комедія про французького жиголо Алекса, який звик завжди жити за рахунок інших. Ще з молодості його приваблива зовнішність допомагала хлопцеві бути відмінним жиголо. 25 років Алекс жив із старшою, але неймовірно багатою жінкою. У нього було все – будинок, машина, басейн та багато грошей. Але роки минають, і його пасія знайшла собі молодшого. А що ж робити Алексу, у якого немає ні роботи, ні колишньої привабливості? Єдине, що зараз врятує його, це нова стара жінка, яка буде готова його утримувати. Разом із сином своєї сестри Х'юго вони вийдуть на полювання. Правда, старі методи Алекса в силу віку вже не так працюють. Далі вже стрічка із Китаю, де живе більше мільярда абсолютно різних людей. У кожного з них можуть бути кардинально інші інтереси. Але все ж є у кількох людей в цілій країні щось спільне. Група молодих хлопців і дівчат із Пекіна зібралися разом, щоб підкорити найбільшу танцювальну подію в країні. Вони вирішили створити команду, хоча раніше абсолютно не знали один про одного нічого. Ці молоді люди зібралися не просто, щоб заради однієї події стати командою. Для того, щоб бути кращими з кращих, їм треба зрозуміти, що по-справжньому значить бути сім'єю.
Складай сюди! Ну жва! Дуже скромний і милий, але неймовірно розумний хлопець із ученим ступенем на ім'я П'єр Поль підробляє водієм невеликої компанії. Його робота привела до несподіваної події. Він приїхав на місце злочину, де знайшов дві набиті грошима спортивні сумки. Що з ними робити? Велике питання. З одного боку, добре було би негайно все розповісти поліції, щоб вони розібралися в ситуації. З іншого ж, П'єр Полю не завадили б сотні тисяч, а то й мільйони, які знаходяться в цих сумках. Ці сумніви привели хлопця до компанії Повії та колишнього байкера, які можуть допомогти з цією проблемою. Адже гроші потрібні ще й ватажку бандитів, якому вони й належать. П'єр Поль може ще пошкодувати, що знайшов таке багатство. Наступний фільм із Ізраїлю, де Амі Шошан – головна спортивна зірка у своїй країні. У нього прекрасна репутація для футболіста, а все рідне місто чоловіка Єрусалим сподівається на його вміння. Амі виступає за команду «Сини Єрусалиму», фанати якої відомі своєю жорстокістю, расизмом і гомофобією. Взагалі Шошан любить погуляти, потусити по клубах, але один вечір йому запам'ятається на все життя. Цей щасливчик вирішив пофліртувати з однією чарівною дівчиною. Хто ж знав, що її хлопцем є крутий бос місцевої мафії Містер Блек, який відразу захотів вбити Амі, але погодився на інше покарання. Наступного дня Амі здійснив камінг-аут. Він гей. Фанати в люті, гей-спільнота звеличує героя, а життя самого Шошана змінюється кардинально. Шошане, зачекай. А куди ще можна буде піти, що нового побачити у вихідні та на будні? Давайте подивимось у наступній рубриці, уже традиційній, афіша вікенду. Етнофестиваль на гостини до Лесі. Колодяжинська об'єднана територіальна громада запрошує на надзвичайне дійство. Воно відбудеться на території, де колись жила і творила Леся Українка. Колодяжинський літературно-меморіальний музей Лесі Українки та урочище Нечимне, 4 серпня. Вистава «Мати». Актори театру «Гармидер» під керівництвом польської режисерки Йоланти Юшкевич збагатили свій репертуар новим шедевром. Культурний центр «Красне», 3-4 серпня, 18:00. Майстер-клас від стиліста. Це безплатна майстерка зі стилісткою, на якій ви дізнаєтеся, як позбутися непотрібного одягу та знайти власний стиль. Арт-галерея Центрального універмагу міста, 4 серпня, 14:00. Бандерштат. Вже офіційний фестиваль українського духу, який цьогоріч відбудеться вже в 13-те. На вас чекають десятки відомих гуртів, майстер-класи, майстерки та гутірки і море позитиву. Село Рованці, 2-4 серпня. А наша наступна рубрика уже теж традиційна, смішно в інтернеті. Наша команда приготувала для вас нову порцію інстаграм-приколів, тож посміємося разом. В цього собаки вихідний, і він зовсім не хоче вилазити із теплого ліжечка. А в цього бурундука щелепа розширюється до тих пір, поки туди не влізуть всі безкоштовні горіхи. Голодний означає злий. Кіт ніяк не припиняє кричати, поки йому не дадуть щось солоденьке. Поки люди вже давно забули за спінери та їхню нібито заспокійливу дію, коти лише взялися освоювати нові іграшки. Спочатку ти думаєш, що це маленький тюлень. Потім запитуєш себе, чому він одягнений. А далі розумієш, що то звичайний чихуахуа. Цяо, морі. Цяо. А цьому собаці просто дозволили вилізти на ліжко до господарів. І радості від того немає меж. Злий.
Дуже злий пес, коли поруч невідома іграшка. Поки більшість мріє про море та водяні гірки, у швейцарських горах спорудили атракціон, який може позмагатися із будь-якими американськими гірками. Час, поки в Києві скляний пішохідний міст тріщить по швах, у Китаї подібні конструкції використовують навіть замість гірок в аквапарку. Ми знову повертаємося, друзі. Це шоу вихідного дня «Вікенд» на 12-му каналі. І у нас в студії вже є наш другий гість. Це Сергій Снетюк, боксер. Привіт, Сергій. Привіт. Як настрій в тебе? Все окей, дякую. Все окей. Напевно, поговоримо про те, як ти прийшов до цього спорту. Чому саме такий спорт ти для себе обрав? Ну, коли я обрав цей спорт, напевно, я не задумувався, який мені спорт обрати. Це мені порекомендували знайомі. Тайський бокс. І отак я потрапив в секцію тайського боксу. А скільки тобі тоді було? Тоді було, не пам'ятаю, 15 років, напевно. А зараз тобі скільки, якщо не знаю? 24. 24, тобто вже там близько 10 років ти цим займаєшся, да. Так? Да. Ти зразу прийшов і, ну, чим тобі саме сподобалось це? Ну, це дуже такий видовищний спорт, це по-перше, тому що тут застосовуються удари руками, ногами, ліктями і колінами. Ще, ну, на батьківщині тайського боксу в Таїланді це називають боєм восьмируких. Але не було такого, наприклад, що кажуть, якщо вже, ну, я вважаю, 15 років, це вже досить пізній вік. Що да. Це запізно. Не казали тобі тренери там? Та ні, ну, спочатку я, напевно, розпочинав тренуватися, тому що розпочались такі тенденції, мода, і, ну, дуже сильно мода пішла на спорт. Угу. І я не задумувався навіть там про якісь там про якусь мету. Там в мене не було такої мети. Потім я перший раз поїхав на змагання. Перший, другий, третій. Мені це почало подобатись. Я там ставив собі якісь цілі, потрішки йшов до них, досягав, десь програвав, десь вигравав. І потім воно якось стало моїм способом життя, напевно. І врешті зараз я знаю, що ти вже досягнув досить такого успішного результату. Розкажи про свої успіхи, про свої здобутки. Ну, я чемпіон України з тайландського боксу, віце-чемпіон світу, майстер спорту України, ну і професійний спортсмен. Тобто побачили в тобі якусь, напевно, жилку оцього? Ну, це ти сам, напевно, мені здається, що маєш побачити жилку в собі. Угу. І йти до своєї мети, тому що якщо ти цього не захочеш, то не може за тебе хтось тренуватися, прокидатися рано, діяти, дотримуватися. До речі, скільки часу ти тренуєшся, якщо взяти там в тиждень? Це залежить від періоду підготовки. Тобто є період, коли там немає поєдинків, змагань, угу. Тобто ти тренуєшся тільки для підтримки своєї форми. Потім, якщо є у нас якісь старти. Угу. Тобто то, вже, ну, поближче до змагань якихось, да, правильно? То планується, ну, тривала підготовка. Якщо це там в Таїланді вона проходить, то це два тренування в день. Угу. А скільки ця підготовка триває? За місяць, за два, за скільки часу? Я думаю, що, ну, розпочинається як все залежить від рівня, угу, поєдинку або рівня змагань. Тобто до одних змагань можна готуватися, угу, так, як ти в повсякденному часі тренуєшся. Хоча зараз вже на теперішньому рівні, на який я вийшов, то треба постійно готуватися. Ну, постійно, да, бути дуже сильно, в постійному, дуже сильному на старті. Тонусі, так. Ну і от, власне, в період цієї активної підготовки, скільки разів в день ти два, в спортзалі? Два рази в день, буває, що три рази що в день. Да. Все залежить, якщо ти, ну, є першим або другим номером збірної України, тебе викликають на збор. Угу. І там вже головний тренер збірної України планує там збір, тобто може бути два, може бути три тренування. Це залежить від чемпіонату, там, чемпіонат світу, чемпіонат Європи.
Ти кажеш, що в цю підготовку також входить дієта, тобто таке спеціальне харчування. Ну, да, в професійному спорті та й в аматорському, ну, тобто як розрізнити професійний спорт і аматорський? Це одні ж ті ж самі спортсмени. Просто там б'ються без шоломів, тільки в рукавичках. Нічого собі. Да. А в аматорському виді спорту це ті самі спортсмени, які б'ються на професійному рингу. Вони боксують за свою країну. Тобто в рукавицях накладки на ноги, на лікті накладки, шолом. Чи були в тебе якісь серйозні травми під час поєдинків? Один раз я тільки на спарингах ламав кість на зап'ястку і все. Більш дуже ніяких. Впливо. Я би не сказав, що... Взагалі це страшно? Ні, не страшно. Добре, дивись, в нас є відео, яке колись робила наша журналістка Луїза Керимова, так само з тобою. Ми можемо наглядно побачити, наші телеглядачі, так само, як ти, власне, тренуєшся. Луцький спортсмен Сергій Снейчук переміг бразильця на топовому ринзі Таїланду. Проте, аби здобути чергову перемогу, потрібно це крайній біг в Таїланді. Сергій розповідає, цього разу за кордоном був 2 місяці. Він жив та готувався до бою на топових рингах Таїланду. Прокидаєшся о 6-й ранку. Це ти даєш просто кров, це там, де ти тренуєшся, так? Да, це спортзал. Потім прибігаємо так само на роботу. Ти міняв спортзали, чи от як почав займатися 10 років? Ні, там? Оцей зараз мій товариш відкрив спортзал, я там працюю керуючим цього залу. Бої такі в мене видовищні, і вони постійно дивляться, там багато людей приходять, така тайська мафія ставити ставки на бої. Тобто, і потім після боїв на другий день ти по місту там ходиш, там, ну, відпочиваєш, їсиш на пляж, і вони всі підходять, там, кажуть, там буває таке, що там, я програв із-за тебе гроші, я виграв із-за тебе гроші. Сергій Снейчук – чемпіон України, учасник та переможець міжнародних змагань та наразі єдиний майстер України з тайського боксу на Волині. Цим видом спорту спортсмен займається уже 8-й рік. Каже, тайський бокс називають «бій восьмируких». Можна застосовувати руки, лікті, коліна і удари ногами, клінч, скрутки. Ну, тобто можна багато, майже все застосовувати. А ось учень Сергія Снетюка Олександр займається цим видом спорту вже близько 6 років. В свої 17 він багаторазовий призер всеукраїнських та міжнародних змагань із тайландського боксу та кікбоксингу. За цей час встиг декілька разів перемогти на чемпіонаті України на багатьох міжнародних турнірах. Здобувати ці перемоги допомагає Сергій Снетюк. Він не лише самостійно готується до власних боїв, а й займається тренерством своїх вихованців. Проте учні його цінують не лише за майстерність у боксі. Він завжди нас готує, завжди старається над нами, вкладає в нас свої сили. І він хороший як людина, як тренер, як людина. Він багато мені в чому допоміг, не тільки в тренуваннях, а й в житті. Я знаю, що я до нього можу звернутися як і до друга, так і до тренера. Нині спортсмени активно готуються до чергового чемпіонату України. Навіть так. Ти, до речі, не тренер, ти не тренуєш Ні, я малюків тренує. Якихось, да, так? Я треную, так. Да. Ну, малюків не треную, треную дорослу групу і більш підлітків, які їздять там на змагання. Слухай, круто. Ану, розкажи про це трошки. З чого починається взагалі? От прийшов до тебе такий самий хлопець зелений, нічого не знає про бокс, 15 років там. І з чого воно починається, це тренування? Ну, бачите, тут дуже важко сказати, тому що що саме тренування розпочинається? Ну, це, якщо приходить, він приходить, виходить, в дорослу групу. І там вже на нього уваги так особливо ніхто не буде звертати. Він буде тренуватися, потім побачиш, о, так, там в нього те виходить, потім те виходить. Він там може попросити, можна я там буду кожен день приходити на тренування? Окей, давай кожен день. І він отак поступово доходить до якогось, скажімо так, етапу, коли йому вже пропонують, давай там на змагання поїдеш, давай попробуєш. Він їде, виходить, може не виходить, в одного може виходити, в іншого може не виходити. Але чи буває таке, що приходять, а потім просто розуміють, ну не їхнє, чи там щось не виходить і кидають? Так, да, дуже багато людей кидають. Ну, дуже не то, що їхнє чи не їхнє, можуть просто не витримувати навантаження. Можуть там батьки не орієнтуються в тому спорті, ніколи не займалися, а кажуть там отак, ти що там, куди тебе поб'ють, чи ще щось там. Я думаю, що
травм взагалі там за все своє життя, скільки я тренуюся, в залі я не бачив ні одної травми. Ну там образно, там може бути ніс розбитий, якісь там все таке, а там серйозних травм я не бачив. Тим більше в дітей, діти боксують з 10 років зараз. Міжнародна федерація ввела таке правило, що раніше боксували з 7, зараз з 10 років. Мають право тільки боксувати, і вони повністю в всьому екіпіюванні. І шоломи оці? Шолом, і навіть ну, на груди жилет одягається. Тобто це досить такий безпечний вид спорту, хоча ну, це дуже дивно. Ну, так, як з якої сторони подивитися. А чи ще якимось спортом ти займався, або, можливо, плануєш займатися, чи такого не було? Ну, і футбол в дитинстві не ходив грати? Ну, в дитинстві там фізкультурою займалися, ну, а це, сам, це один мій... Серйозний спорт, до, я, до якого я віднісся серйозно, скажімо так. Я бачу, в тебе стільки татуювань класних, розкажи про них. Це, вони щось означають? Ні, татуювання, ну, немає таких, що щось означає. Тільки там у мене на груді є татуювання з Таїланду. Сак'янт називається, да. Це буддист бамбуковою палкою в монастирі є. Круто. А щось, які відображають ну, твоє заняття спортом, боксом, власне? Немає нічого такого? Ні, немає нічого такого. Можеш якийсь пригадати найважчий турнір, який доводилось, от поєдинок який? Найважчий поєдинок, напевно, це в 2017 році я боксував на чемпіонаті України і ну, дуже відповідально до цього поставився. Я пройшов збір в Таїланді, потім приїхав сюди, потім збір в Харкові пройшов. І в мене був там, як сказати, можна сказати, принциповий суперник. Я йому програвав два рази, там образно я його тільки не міг пройти. І я виграв в нього тоді. Це ну, такий дуже серйозний бій був. Напевно, там один з найскладніших боїв в моєму житті. А чи маєш ти якісь плани зараз на майбутнє, якісь амбіції, ну, мету, яку треба досягнути? Ну, зараз я останній бій провів в Таїланді на стадіоні Люмпіні. Це один з, скажімо так, з традиційних найтоповіших стадіонів цього світу по тайському боксу. І, тобто мені, ну, до мене підійшли промоутери і сказали, що ми тебе внесемо в ранг так званий, там топ-10, топ-20 спортсменів. І можна буде там побитися за, ну, чим, щоб вище піднятися там на сходинку і добратися до того забію за пояс. І от на закінчення хочеться якусь мотивашку. Я завжди в спортсменів це питаю. Чому варто підніматися з дивану і йти от, щось робити, чимось займатися? Ну, я думаю, що взагалі в нас зараз в країні та в світі тенденції міняються. І спортом стає займатися дуже, по-перше, модно, по-друге, корисно. І... Ну, це кожна людина має для себе вирішувати, тому що ну, я би сказав, що це реально ти в тренді, коли ти займаєшся спортом. Класно. Треба бути в тренді. Да. Я тобі дякую дуже за конструктивну розмову. Думаю, бажаємо тобі ну, тільки найкращих успіхів, дякую. Гарних здобутків. А наразі у нас рубрика «Моє вперше», мій співведучий Богдан Коваль постійно робить щось вперше або ж вирушає в місця, які раніше не відвідував. Куди він поїде сьогодні? Давайте подивимося разом. Контрольована прикордонна зона. Печера всередині. Але звідки такі будиночки, як ви думаєте? Ага, там стояв знак «Контрольована прикордонна зона». Сам монастир був заснований ще в 1612 році, а зараз він є національною пам'яткою архітектури тих років. Музика.
спочатку сам весь монастир, він був дерев'яним, потім навколо нього побудували високі мури, а під час однієї з битв його захищав сам Іван Мазепа. Крім монастиря, тут можна піднятися до джерела, і ще є печери, звідки, власне, монастир і розпочався, тому що там почали жити перші монахи, а потім, завдяки тим людям, які жертвували гроші, почали і будувати сам монастир. Хто тут втомився, га? Хто втомився, і ти? Тут східці є. Йдемо до джерела. Володимир. Наразі взагалі це перше туристичне місце, де ми шукаємо їх глибинки, де є цивілізація. Де реально обладнано все для того, аби люди дійшли до своєї цілі. А далі рухаємося до печер. Тільки тепер цей підйом трохи важчий, ніж був просто до джерела. Крутий, да? Після екстремальних сходів є ще ось такий підйом. Просто вгору. Не знаю, скільки тут градусів. Давай, давай, Наталк, рухайся. Печера всередині, можна залазити. Тут всередині крикарі. Можна вийти. О, прикольно. Тут навіть не просто печери, а печерний монастир. Зараз піднімемось туди. Тут дійсно дуже гарно, але важко добиратися. Я вже думаю, як ми будемо назад спускатися. Нормально, спускатися набагато простіше, сюди трохи важче, тому що не скрізь є сходинки, не скрізь облаштовано, але в принципі легко. Чуєш, так я казала, не дивись вниз, не дивись вниз, просто підіймайся, а як спускатися і не дивитись вниз? Але після Крекова ми не зупинилися, і оскільки це було неподалік районного центру Жовква, ми заїхали сюди, і тут реально дуже гарне старе місто, сама площа. В цьому місті було так багато національностей, що по одній вулиці люди сварилися, хто тут має бути, ну, типу, якою мовою має бути написана назва. Понеділок там на євриті, вівторок польською, в середу українською, в четвер російською. Вони сварились і міняли. Самій Жовкві є замок, ось тут він знаходиться, просто в центрі. В нього вхід недорогий, 10 гривень з дорослого, 5 з дитини. Та, Наталка? Так, і 20, якщо ти хочеш зайти подивитись на якусь музейну. Тут є ще якісь експозиції, виставки, але ми на них вже не дуже встигаємо і починається дощ, тому швиденько подивимося. Ведеться облік, звідки приїжджають люди, і вони створюють карту. До речі, дуже багато людей з Дніпра, тут є величезні музеї відреставровані. Там можна підійти до такої електронної штуки, де видно, куди йти, скільки що дає на території. Я
Якщо хтось не знає, у нас тепер є нова класна ініціатива. На сторінці 12-го каналу у Фейсбуці ми вже традиційно пишемо різноманітні запитання для наших телеглядачів і найкращі коментарі, відповіді на ці запитання зачитуємо у вікенді на 12-му каналі у прямому ефірі. Тож, цього разу ми запитали, розкажіть, чи є у вас вдома улюбленці та як їх звуть, а ще пишіть цікаві історії, пов'язані з ними. Найкращі коментарі пише Аня, у мене дві собаки, одна з них вкусила мене за руку 2 дні тому, але не сильно, зате з ними весело. Не треба, щоб ваші собаки вас кусали, це дуже погано. Пані Оля пише, у мене аж двоє, песик Ляля і кіт-кіт. За їхніми боями ММА можна спостерігати вічно. Кіт-кіт – це дуже креативно, до речі. Богдан пише, о, мій Річард просто супер-пес, особливо тоді, коли потрібно випросити їжу, бо ж хтось вічно голодний. Вічно голодний пес – це теж класно. Василь пише, а в мене такса Юніс, старенька скотиняка, скоро ювілей, 10-ка. Хай ваш песик проживе ще довго, зовсім не 10 років. А зараз у нас вже постійна рубрика «Б'юті Вікенд», в якій наша візажистка Олічка Схаб покаже, як робити макіяж, але не простий, а королівський. Як його можна зробити в домашніх умовах? Давайте подивимося разом. Вітаю, красуні! Ну що, ви готові до нової порції б'юті-знань? Темою сьогоднішньої розмови буде королівський макіяж. Які секрети та нюанси створення використовують модниці королівської сім'ї? Дізнаєтесь вже за мить. Насамперед обираємо тональний засіб з легкою напівпрозорою текстурою. В королівському макіяжі не повинно бути видно наявність тонального крему. Проте загальний тон обличчя повинен бути рівним, а шкіра виглядати здоровою. Якщо ж ваша шкіра з яскраво вираженими проблемами та недоліками, в такому разі моя вам порада. Не витрачайте свій час на підбір тонального крему. Краще витратіть його на похід до косметолога. Ніколи не побачите наявність скульптора на обличчях красунь королівської сім'ї. Проте в їхніх макіяжах завжди присутні бронзер та румяна. Якщо хайлайтер і присутній в королівських макіяжах, то він точно ніжний і максимально дрібного помолу. Королівські брівки завжди димчасті, зроблені тінями для брів та зафіксовані прозорим гелем. Макіяж очей завжди різний, проте завжди елегантний та виконаний в стриманій кольоровій гамі. Сьогодні розглянемо один з варіантів королівського смокі. Насамперед пропрацьовуємо лінію росту вій коричневим олівцем та стушовуємо його границі. По всій рухомій повіці наносимо та стушовуємо матовий теплокоричневий. Дублюємо нанесення холодним коричневим з шимерним фінішем.
Легко проходимось коричневим олівцем по вводній нижній лінії та стушовуємо на нижню повіку. Профарбовуємо вії та переходимо до губ. Представниці королівської родини ніколи не виділяли губи яскравими кольорами. Обираємо природні відтінки помад, які на губах будуть виглядати майже непомітно. Легенько проходимося розсипчастою пудрою по зонах, де найшвидше може проступити блиск протягом дня. І наш королівський макіяж готовий! До речі, красунечки, пам'ятайте, що королева живе всередині кожної з вас. З вами була рубрика «Мейк» від Ольги's Hub. До нових зустрічей! Дійсно, з таким мейкапом можна сходити будь-куди. Наприклад, у кафе або ресторан. До речі, якими були кав'ярні колись більш ніж 100 років тому? Давайте подивимося у нашій рубриці «Ретро Волинь». Дивимось. Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, якими були бари та кав'ярні на Волині 100 років тому. Нам вдалося розшукати цікаві кадри з минувшини і побачити, де ж саме пили каву і їли тістечка наші предки. Відомо, що на початку ХХ століття у Луцьку, зокрема, було багато цікавих закладів харчування. Найпопулярнішим з них була, звичайно, цукерня італійця Цезаре Розаліні. До цього часу в нас в Луцьку продовжуються традиції, і сьогодні можна також скуштувати розалінки Розаліні у Луцьку у одному із місцевих закладів. Отож, переходимо до перегляду наших ретро-світлин і будемо насолоджуватися цікавими фото. На першому кадрі ми можемо побачити типових працівниць тогочасних закладів харчування. Так звані офіціантки. Зверніть увагу на їх одяг. Він відрізняється від того, який сьогоднішніх наших офіціанток, яких ми можемо побачити у кафе та барах міста Луцька та області. Дане фото було зроблено десь на території Волинської, Рівненської області. В цілому воно було підписане як Волинь. Отож, саме такі дівчата приємної зовнішності обслуговували лучан, волинян і приносили їм до столиків смачну каву та різні напої, а також смаколики, якими вони хотіли себе почастувати в неділю чи суботу. На цьому фото ми можемо побачити лучан, які відпочивають у Луцькому барі. Насправді, до цього часу не вдавалося знайти ні однієї світлини, яка показувала інтер'єр Луцького чи іншого волинського бару. По суті, це є одна із кількох таких унікальних світлин, яка дозволяє нам побачити асортимент, який був в тогочасному барі, а також побачити барну стійку і стильних лучан, які, напевно, десь в неділю завітали, щоб випити якийсь смачний коктейль та поспілкуватися і потанцювати. На жаль, не знаємо, де такий бар знаходився, тому що їх було кілька у місті Луцьку, і фото було просто підписане як бар у Луцьку у міжвоєнний період. На цьому фото ми можемо побачити легендарну кав'ярню італійця Цезаре Розаліні. Вона дуже часто згадується в спогадах лучан, які проживали в нашому місті на початку ХХ століття. Відомо, що італієць приїхав до нашого міста в кінці ХІХ століття і у 1912 році відкрив відому цукерню.
Там можна було скуштувати дуже багато цікавих страв, і однією із таких коронних був торт «Шакотіс». Це якраз торт литовської кухні, він є дуже такий специфічний, схожий на їжака і інколи досягає величезних розмірів. Також там кожного вечора відбувалися концерти, куди запрошувалися відомі гурти не лише міста Луцька, а й міст, таких як Варшава, Люблін. Вони сюди приїздили, і для того, щоб зайняти місце в самій цій цукерні, інколи треба було дуже довго почекати. На фото ми бачимо якраз оркестр, який був запрошений до самої цукерні, і альтанку, таку, яка знаходилася біля цукерні. На жаль, самого інтер'єру барної стійки не вдалося розшукати, і до цього часу таких фото поки що ми не знайшли, проте маємо надію, що знайдемо, адже кав'ярня оповита багатьма легендами і справді є цікавою родзинкою для лучан. Як уже згадувалося, взагалі знайти фото луцьких інтер'єрів є справжньою рідкістю. Тому для того, щоб ви собі могли уявити, якими могли бути заклади харчування, для порівняння ми знайшли кілька світлин із Львова. Адже по описах вони дуже часто перегукувалися, і варто також сказати, що кав'ярні, ресторації, які з'являлися в нашому місті, інколи були авторства тих самих архітекторів, які будували подібні заклади у таких містах, як Варшава, Люблін, Замость. Тому заклади в дечому були схожими. Також хочеться згадати, що окрім відомої кав'ярні Цезари Розаліні, була також така ресторація під назвою в Луцьку, як Італія. Власником її був такий Урбанський. Окрім того, були заклади під назвою «Ренесанс», «Дідо», було кілька джазових таких барів, клубів, де можна було не лише скуштувати смаколики, а також послухати різні гурти. І що було цікаво, якраз от на початку 20-х років до кінця 30-х були популярні радіоконцерти. На той час не було ні інтернету, ні телебачення, тому спеціально приходили до таких закладів, замовляли каву і слухали радіоконцерти. Це була така одна із розваг тогочасних лучан та волинян. На цій світлині ми можемо побачити, як волиняни святкували Новий рік в одному із волинських барів під назвою «Коктейль». На фото дівчата у гарних нових сукнях, а також військові у новій формі, адже вони святкують і смакують якраз такими коктейлями. Можливо, у бокалах це чи шампанське, чи вино, але це якраз момент, напевно, коли годинник б'є 12 і коли усі загадують бажання. На цій світлині ми можемо побачити, як частувались волиняни в одній із ресторацій на Волині. Швидше всього, це фото було зроблене у якомусь невеличкому містечку і, судячи з інтер'єру, якраз у такому, можливо, це Ковелі чи Володимирі, знаходилася подібна ресторація. На фото сидить родина, яка святкує якусь важливу подію, можливо, день народження, може, весілля. Достеменно ми не знаємо, але можемо побачити, що зібралася родина і щось святкує. Фото було підписане як ресторація на Волині у міжвоєнний період. До цього ми згадували лише луцькі заклади і волинські, а на цій світлині ми можемо побачити, як виглядав фасад однієї із найвідоміших кав'ярень міста Ковеля, власником якої був Глушко. Це була така кав'ярня, цукерня, яка знаходилася на центральній вулиці Луцькій. І вона якраз характеризувалася тим, що там подавали, окрім солодощів, кави,
Також дуже смачні коктейлі. Бачимо навіть тогочасну рекламу. Можемо прочитати, що можна спробувати було шоколад, лимонад, а також цікаві напої, які на той час були новинкою для місцевих жителів, а також для сільських, які завітали до Ковеля у міжвоєнний період. На цій світлині також можемо розгледіти, як виглядала кав'ярня тільки літня у місті Ковелі у роки Першої світової війни. Зверніть увагу на меблі. Коли це фото спочатку ми показали у соцмережах, то воно дуже зацікавило ковельчан, і вони відзначили, що навіть трішечки заздрять тогочасним ковельчанам, адже вони могли сидіти на таких стильних меблях. В нас дуже часто, коли це літнє кафе, там пластикові меблі. А тут меблі виконані із дерева, усі вони однакові, дуже гарні, зручні. І можемо собі побачити також, як виглядала така собі альтанка велика біля кав'ярні у Ковелі. Тобто можна собі зробити висновок, що досить було затишно, досить стильно. І сьогоднішні деякі літні кафе навіть поступаються такими, які були на Волині 100 років тому. Остання на сьогодні світлина є трішки жартівливою. Адже на ній ми можемо якраз розгледіти волинян, які грають в карти десь у літньому кафе на Волині. Так воно було і підписано – волиняни відпочивають в кафе на Волині. Не знаємо, де воно було зроблене, але дуже воно є цікавим, адже самі персонажі, які постають на світлині, вони є такими досить колоритними і показують, що майже нічого не змінилося, адже сьогодні ми теж ходимо до кафе, до ресторації для того, щоб відпочити і інколи зустрітися з друзями і провести гарно час. Отож, ми сьогодні переглянули світлини з Волині, які показали нам, в яких закладах харчування відпочивали волиняни колись. Це була рубрика «Ретро Волинь». До нових зустрічей! Друзі, ми повертаємося. Це шоу вихідного дня «Вікенд» на 12-му каналі. І у нас в студії вже є наш третій гість. Традиційно це політик. І сьогодні до нас прийшов депутат Луцької міської ради Микола Юрчик. Вітаю вас. Доброго дня, усім привіт. Так, сьогодні говоримо з вами про кохання, про любов, напевно, але до власної справи, правда ж? До власної справи, добре. Любов до садівництва. Ну, зі мною можна говорити на будь-які теми. Як вона зародилася, розкажіть, ця любов? Про садівництво ви маєте на увазі? Ну, хочу, по-перше, сказати, що я раніше цього дуже сильно не любив. Дуже сильно не любив. Але якось так з часом прийшов період, що прийшлось вдома посадити декілька дерев. Мені це сподобалось. Я почав вивчати деталі садівництва, там, ази, там, першочергові кроки. І, відповідно, сьогодні вже маю певні результати, ну, про які ми зараз згодом поговоримо. Коли це? Це було вже в зрілому віці? Так, це було орієнтовно 7-8 років назад. Угу. І, добре, почали вивчати. Що, яке перше дерево посадили? Чи це був якийсь кущик? Перші дерева це було не одне дерево, це були яблуні, груші, горіх, це персики були, значить, черешні, вишні, декілька сортів. Ну, взагалі, загалом, якщо говорити про дерева, то про мої дерева, певно, що так в публічний простір з такою інформацією, що в мене є сад, я вийшов тоді, коли в нас в міській раді 2 роки назад, це був такий політичний переворот, я його називаю. Я просто встав і сказав у мікрофон, що я їду білити дерева. Я це бачила, до речі, в інтернеті. Пропоную всім подивитися. У мене є це відео на Фейсбуці, тоді там мінявся секретар міської ради, і ці всі політичні отакі нехороші справи були, на мою думку. І ви поїхали робити хорошу справу. Я поїхав, побілив дерева, через рік там покропив їх, ще щось. На сьогоднішній день вже дерева підросли, вже дали певні плоди. Я завітав сьогодні от з невеличким результатом. Які дерева маєте? Розказуйте. Дерева, які маю? У мене є як і плодоносні, плодові дерева, так є і кущі різні. Ну, взагалі, в мене орієнтовно десь 155 дерев.
загальна кількість. Трішечки, напевно, я забагато посадив, бо ще досвіду не мав, можливо, зачасто, але пізніше побачу. Можливо, ще буду навіть і розріджувати. Є вишня, черешня, горіх, груша, айва, зізіфус. Значить, так зразу згадую просто. Останнє, до речі, яблуня, навіть... Яблуня з кущиків є, значить, гумі манерон, годжі, ір'я, аронія, актиндія, малина, агрус, смородина, йошта. Зараз згадаю ще. Лохина, до речі, плоди лохини цього року. Один садівник мені допоміг, посадив плоди лохи, посадили кущики лохини, вже є результат. Ось він, власне, на столі, до речі. Значить, з плодових ще я не назвав, був абрикос. Ну, те, що згадав. От ірга, до речі... У нас, до речі, я вас переб'ю, є фотографії режисери, можливо, мені. Це... Ага. Це що? Це персик імбирний, він ще не дозрів. Да. Це яблуня білий налив. Вже дозріла ось ці плоди. Це є лохина. Угу. Ніколи її, до речі, не бачила. Так? Я знаю, вона дуже дорога. Ну, порівняно дорога. 140 гривень кілограм коштує сьогодні. Знову ж таки, вишня. За це ви позначаєте, напевно, я, сорти, так? Я нумерую, тому що я їх весною щіплюю. Ті сорти, які мені не подобаються, черешня, ці сорти, які мені не... А це я вже сам щіплював, до речі, це результати щіплення. Ось, італійським інструментом, Дабі Буає, по-моєму, називається, якщо не помиляюсь. Ну, це вже переходить в таку прямо професійну, я б сказала. Це теж дуже смачна, солодка. А це абрикос. Цього року вродив перший раз за 5 років. Це защіплений на дикому абрикосі. А це гібіскус, квіти просто. До речі, про квіти теж пізніше поговоримо. Знову таки, вишенька чи черешенька, що там у нас. Ага, оці теж дуже смачні. Це ну, шкода, що ви мене раніше не запросили весною, я би приїхав, тут було багато черешень. Ой, клас, ужина. Да, це така ужина, дуже велика. А це аронія чи актиндія, не пам'ятаю. Це дерево чи це кущик? Це кущик, так. Оце персик, дуже крупний. Ще він не достиг. Він вже досить крупний, але він ще не достиг. Ось порівняння просто зі стаканом. Він буде ще крупніший. А це малина. Круто. Ось це сьогодні вранці фотографував. То у вас свій приватний будинок? А це бузок, бачите, три різних кольори росте на ньому. Це защіплений, різні кольори. Клас. Це, до речі, робив не я, це садівник робив Петро Іванович з Теремно. Який мені допомагав в цьому, консультував мене в багатьох напрямках. Про кущики хочу сказати. От є в мене дуже такий цікавий кущик, називається ірга. Плоди цього кущика... Навіть не уявляю, як воно виглядає. Дуже схоже на лохину. Плоди цього кущика використовує НАСА в раціон космонавтів. Тому що нічого там є такі мікроелементи, які покращують пам'ять. Ну, відповідно, в такій професії це необхідно. Круто. Ще таке екзотичне, ми щось тут чули від вас. Зізіфус, можливо, так. Чули екзотичне, чи гумі мандарон. Зізіфус – це китайський фінік, його треба садити 2-3 дерева, щоб було перехресне запилення, і тоді він буде гарно плодоносити. Але вже плоди є в таких деревах? Були, так, були. Хоча зізіфус мені особисто, я його просто ніколи про нього не чув, попробував вирощувати, але мені особисто він там не сильно сподобався. Мені більше подобається персик, чи абрикос, от, якщо крупний, бо в мене, якщо, не просто, якщо я кажу, що в мене є вишні чи черешня, то в мене вишні там є 10 сортів, там, чи черешні так само декілька сортів. Я почав експериментувати і вже почало мені вдаватися це на одному дереві защіплювати по 2-3 сорта різних культур. Ну, найбільше 3. Культур. 4 можна прищепити чи ні? Ну, я хочу сказати, знову ж таки, деякі вже цього року я сам позащіплював, вони в мене ростуть. А от на початках, коли я почав працювати з професійним садівником, то я у нього придбав грушу, на яку він защепив 21 сорт груші. Нічого. Правда, 3 сорта не прижилось, то сьогодні там 17-18 сортів орієнтовно, може там 3-4 сорти не прижилось. То можна прищіплювати, і це дерево так і успішно нормально росте. Просто дуже цікаво, що там весною одна груша достигає, а осінню інша. І в такому форматі, ну, просто цікаво. Багато часу це не займає. Це займає там в лютому, в березні, буквально 2-3 дні в садочку. Ну, і треба за ним дивитися, доглядати.
Якось хімічними добривами не обробляєте ніяк? Ну, я обробляю. Минулого року обробляв, там, значить, зимою в плюсову температуру. Після перших морозів обробляється або бордоською, або бургунською сумішю. Це суміш з кальцинована сода з мідним купоросом. Угу. Ось там в пропорції спеціально розмішується. А потім там додається там ще період оприскування йде весною. Там B58 є такий препарат. Хорус. Але мінімально. Тобто можна сказати, Актара. Що в Миколи Яручика найекологічніший сад. Минулого року я обробляв найекологічніший. Це дійсно так, тому що я обробляв десь 3-4 рази. Насправді ті фрукти, які попадають в нас в магазин, угу. вони обробляються орієнтовно 30-35 разів. Чого іде хімічна обробка. І тоді вони потрапляють на прилавок. Тому можете уявити, що в тому яблуко, чи в тому там, абрикосі, чи груші. А цього року я вирішив проекспериментувати і взагалі не обробляв хімію, взагалі не обробляв. Але я все-таки бачу, що треба обробляти протигрибковими апаратами, препаратами, тому що дерева, вони, як люди, вони теж хворіють. Хворіють, і їх треба підлікувати. І протигрибкові апарати, вони нічого там надскладного не принесуть для того дерева якоїсь шкоди. Ну, це десь приблизно можна порівняти, як для людини антибіотик. Так, коли людина захворіла там грипом, якоюсь застудою, вона приймає певні ліки і відповідно покращується тоді здоров'я. До речі, чи є щось таке лікувальне, можливо? Чи може робити якісь ліки, ну там з ягід, наприклад, лікувальне. Чи з фруктів? Ну, практично кожен фрукт якусь лікувальну несе свою дію. Угу. Там про іргу я вже розказав, там блохини свої. Є переваги. Дуже корисно. Ось сьогодні я, бачите, вам приніс яблука, абрикоси, лохину, трішечки агрусу. Я вчора пригощав свою помічницю. Це білий налив, правда? Наталію Гуркіну. То вона мені казала, що в мене дуже смачні фрукти. Казала, що ще смачніші навіть, ніж у неї на Полісі. Не знаю, правда казала чи ні. І таки успішно досить скуштувала, досить таки багато. Оці фрукти, що є сьогодні у вас на столі, то вони абсолютно без хімії, екологічно чисті. Поливалося все або дощовою водою, тому що ну, природнім шляхом, або ж штучний зрошувальний полив, який потрапляє вода зі скважини. Я думаю, ми обов'язково скуштуємо після ефіру. Як присядемо тут. Пригощайтеся всією телестудією. З паном Миколою, то не відірвемося до вечора. Збираєте урожай і далі. Якось заготовляєте, робите собі там в морозилку там, чи в баночки закатуєте? Я скажу, я дуже багато роздаю там, то друзям, то десь батькам завезу. То якби для себе, ну, можливо, там по якомусь мінімуму, десь в морозильну камеру. Але мені подобається більше всього процес догляду. Я кажу, що це не займає багато часу, що це треба десь там постійно над тими деревами стояти, бо я займаюся підприємницькою діяльністю, депутатською діяльністю, громадська діяльність, і практично на сад немає часу. Але коли там субота чи якийсь вихідний день, то, звичайно, можна приділити цьому увагу, і це все-таки приносить певне задоволення. Ну, організм розслабляється, психологічно відпочиваєш, і ну, якось просто треба любити, напевно. Якось радісно. Зараз я от вирішив зробити, поза своєю ділянкою, облаштував вже 14 клумб, і хочу там посадити троянди, які я побачив своєї мами в селі, в неї є там. Є рожеві, є червоні, значить рожеві там цвітуть 2-3 тижні і відцвітають, а червоні цвітуть орієнтовно десь 2 місяці, і вони мені дуже сподобались, я вже знаю, як їх розмножувати. Мама ще не знає, що я ці клумби облаштував сьогодні, певно, що завезу її, покажу і скажу, що готуйся до роботи, бо будемо скоро садити троянди. І будемо ми їх садити десь орієнтовно через 2-3 тижні. Скоро ще станете квіткарем. Да, це буде над дорогою, я знаю, що їх будуть красти, знаю, що їх будуть ламати, різати. Але все одно вони за 2-3 роки розростуться, і я думаю, що все в нас країна змінюється, і люди міняються. І я просто хочу зробити так, щоб це було не тільки для себе, да? Бо те, що в садочку, так, воно за парканом, це виходить, що тільки... Не крадуть, до речі? Тільки ні, не крадуть, в мене дуже високий паркан. І є наявність зброї вдома. Оце ви даремно сказали. Але я використовувати її не буду. Не крадуть, але я сам роздаю, мені не шкода, тому що ну, така кількість дерев, що не ріг садок більше і більше плодоносить, і відповідно
Це не ті речі в житті, які треба десь шкодувати чи не ділитися. Будь ласка, можливо, хтось скуштує, сподобається і візьме якісь там собі щепу, візьме там, щоб защепити весною, чи саджанця якогось порекомендую. Ось, до речі, вже цього року друзі до мене мої зверталися, десь орієнтовно я вже був в 4 чи 5 садках своїх товаришів, де вони мене попросили, ну, на мою думку, ті, які фрукти смачні, щоб я взяв гілочки і прищепив їм там до їхніх дерев, які вже в них є в садку. Ну, я це зробив абсолютно безкоштовно для своїх друзів, ну, щоб вони теж пораділи там за рік, за два. Це такий довготривалий процес. Тут немає результату за один місяць чи два. Тут результат за 2-3 роки. Але ми нікуди не поспішаємо, все нормально, час летить дуже швидко. Якось зробити на цьому бізнес в майбутньому не було ідеї, от саме таким зайнятися? Мій бізнес пов'язаний трішечки з іншою діяльністю. Я там займаюся реалізацією комп'ютерної техніки і наданням послуг сервісних. Про таке я ще не думав. Не знаю. В житті може бути все. Тому що я, наприклад, дуже не любив комп'ютери в школі. Я бачу, у вас так уподобання міняються дуже швидко. В училищі категорично не любив мене, я просто втікав з уроків, а життя склалось так, що я реалізовую ось і працюю в такому форматі. Ну, тому не буду говорити про цей такий аграрний сектор, так, пов'язаний з фруктовими деревами. Все в житті може бути, але поки не планую. Я вам дякую. Будь ласка. За нашу розмову. Бажаємо смачного. Вам тільки найкращих плодів, найкращого урожаю. А наразі, друзі, проанонсую, що сьогодні о 10:30 в ефірі 12-го каналу відбудеться фінал конкурсу «Луцьк Challenge Awards», в якому учасники змагатимуться за кращу ідею. Найкраща з них отримає 10 тисяч доларів на розвиток цього проекту. А зараз давайте подивимося сюжет про те, як проходив відбірковий етап цього конкурсу. Дивимось. Ідея на 10 тисяч доларів. У Луцьку відбувся пітчинг проєктів «Луцьк Challenge Awards 2019». Семеро конкурсантів, які потрапили до півфіналу, представляли свої ініціативи. У кожного учасника було 3 хвилини, аби презентувати проєкт. Саме метою створення даного проєкту є створення центру середньовічної культури, в якому буде багато різного роду інтерактивних зон. Після презентації проєктів розпочали збір коштів. Таким чином, кожен мав можливість проголосувати за кращу, на його думку, ідею. У фінал вийшли ті, хто зібрав найбільше. Гроші лишаються тим людям, які їх назбирали. Вони підписують договір про те, що вони їх використовують власне на свої потреби, на потреби їхньої статутної діяльності. Тобто піца в них не входить, а, наприклад, там нова ручка чи принтер, тільки так. Проекти конкурсантів найрізноманітніші, але всі вони мають соціальне спрямування. До прикладу, Дмитро Петрочук хоче облаштувати у Луцькому парку стежку здоров'я із тренажерами. Це вільнодоступність, тобто будь-хто в будь-якому віці може прийти займатися. Друге, що це довго тривало. І третє, що це в будь-яку пору року і в погоду можна займатися на свіжому повітрі. У фінал вийшли 3 ініціативи. Серед них – створення у Луцьку центру середньовічної культури, розвитку у місті незалежного Луцького радіо і заснування медіашкол. Але найбільше грошей назбирав проект про розвиток центру іпотерапії. Це центр, який створений для особливих діток, для їх реабілітації, для надання прямо тут, в нас, в Луцьку, дуже класних, яких дієвих, на своєму прикладі сьогодні розкажу, методів реабілітації. 4-го фіналіста визначать за результатами онлайн-голосування на сторінці проекту у Фейсбук. Друзі, на сьогодні це все. Я нагадаю, що генеральний спонсор нашої програми – торгово-розважальний центр «Портсіті». «Портсіті» – все для кожного. А нас вже час прощатися. Я не кажу вам «прощавайте», я кажу вам «до зустрічі», «до наступних вихідних». Вже тоді ви зустрінетеся з моїм колегою Богданом Ковалем і, впевнена, будете говорити про багато-багато всього цікавого. А наразі до зустрічі, на все вам добре, хай вам щастить і хай все вдається. Па-па!